Das ist einfach so. Вітаємо вас, шановні любителі футболу, на черговому поєдинку недільного ігрового дня в рамках четвертого туру. Це Street Football Challenge Київ. І знову, як і попереднє протистояння, у нас дивізіон Gold. На черзі Козаки Юнайтед проти Дизайн Фасаду. Два матчі сьогодні зіграно в рамках четвертого туру в елітному дивізіоні. І обидва поєдинки дуже результативними виходять у Марно 9 голів, Аврора Тім 2, та відповідно. Перша команда, які ще очок не втрачали в рамках цього сезону. Просто трохи суперників. Аврора Тім 2, Промаш. Нова пошта, дещо скромніша, але теж досить непогано. 6-3. Проти Укргазвидобування. Причому три голи Укргазвидобування забили у зустрічі. Уже 0-6 на користь суперника. Тому, в принципі, дозволили собі розслабитися як одні, так і інші. Дозволили суперникам забити по три голи, а самі відвантажили повну торбу м'ячів. Ну, от це, власне, до того, що нинішній тур у дивізіоні Gold виходить досить результативним, але хотілося б більше. Це таке досить із Козаків Юнайтед. Вони у зелених кольорах. Отож, без номера Ігор Ігнатенко. Номер 15 Тарас Гнатюк. Третій Олександр Дубовий. Четвертий Віталій Кузьмак. Без номера Валентин Науменко, 10-й Іван Петриченко, 6-й Дмитро Семеділко, 16-й Костянтин Узен, 13-й Віталій Харченко та 12-й Олександр Щуріков. Дизайн Фасад натомість у синьо-білих кольорах. Ця команда досі намагається здобути свої перші бали після підвищення у класі перед стартом нинішнього осіннього сезону. І зробити це сьогодні буде досить складно, оскільки склад неоптимальний, збір – також лише один гравець на лаві для запасних у Дизайн Фасаду. Тому справді, на очки буде розрахувати важко, але Дизайн Фасад, я впевнений, буде боротися до останнього. Так от, склад команди наступний. В воротах 90-й номер Кирило Черепахін. Польові гравці 19-й Андрій Жук, 23-й Сергій Завірюха, 77-й Олександр Косяков, 6-й Олександр П'ятий.
чому команда взагалі приїхала грати, здається, без замін, якщо не помиляюся. Ну і очікувано поступилася, без шансів Терекону. Уже два матчі встигли зіграти футболісти Дизайн Фасаду. Так, з рахунком 2-6. Це було тижня. Збір був кращим. І рівень гри, рівень конкурентноспроможності теж значно вищим був. Що ж до козаків Юнайтед, то вони вже встигли здобути дві перемоги у трьох матчах. Загалом чергують. Гравці в зеленому стартували із перемоги над Тереконом з рахунком 3-2. Далі була поразка другого туру. Поразка від Нової Пошти з рахунком 2-5. До речі, саме з таким рахунком і Дизайн Фасад поступився Новій Пошті минулого тижня. Ідентичний абсолютно результат. Натомість у третьому турі минулого тижня здобути перемогу з рахунком 5-2 над Патріотом. Тобто зараз, сьогодні, от за тенденцією, має бути поразка у козаків. Але я впевнений, що гравці у зеленому будуть явно проти продовження такої статистичної тенденції чергування перемог і поразок. Тим часом зараз Русіну потрібно трішки часу, щоб прийти до тями після жорсткого зіткнення. Сам собі лікар Олександр Русін і заморозити може болюче місце, і прокоментувати той чи інший епізод мій колега-коментатор. Майстер на всі руки Олександр Русін. Я впевнений, ще багато чого вміє він. І зараз продовжують, в принципі, атакувати козаки. Вони зі старту зустрічі очікувано захопили лідерство. Вони захопили ініціативу. Більше м'яч контролюють, моменти створюють біля воріт Кирила Черепахіна, але поки що з реалізацією є певні проблеми. Стосовно козаків, то наразі вони на третій сходинці перебувають. От є в нас окрема ліга у дивізіоні Gold, Аврора та Нова Пошта. Їх ми можемо виносити за рамки, як, скажімо, Парі Сен-Жермен у чемпіонаті Франції. Це зовсім інша ліга, зовсім інша вагова категорія. Тому так, хотілося б рівнятися на таких супертяжів, але і козаки, в принципі, якраз знаходяться відразу слідом за цими двома колективами, які сьогодні вже встигли здобути більш ніж впевнені перемоги над своїми суперниками. Тобто козаки, в принципі, є такими собі першими серед рівних, оскільки далі вже рівень конкуренції значно вищий. Дві команди виділяються, Аврора та Нова Пошта. А от інші команди, не сказати, що повністю рівні, більш-менш рівні, там в кожному матчі може бути якась запекла боротьба. І от козаки відразу слідом за цими, так би мовити, двома прибульцями, двома командами із іншої галактики. Що також, в принципі, є доволі непоганим результатом. А якщо команда ще й здобуде перемогу сьогодні над Дизайн Фасадом, це означає, що наберуть 9 балів і навіть за очками зможуть зрівнятися із Новою Поштою. Але в Нової Пошти жодної втрати, жодної поразки, то у козаків вже є одна поразка у пасиві. Буде, якщо, власне, вдасться здобути перемогу у цьому матчі над Дизайн Фасадом. Тобто на одну гру буде більше зіграно. Ну а що ж до Дизайн Фасаду, то це одна із команд, яка ще очок не набрала. Так, три команди є такі у дивізіоні Gold. Це Market Master, до речі, який сьогодні дебютує в рамках елітного дивізіону. Взагалі дебютує на нашому турнірі. Від цієї команди взагалі важко чого-небудь чекати. Про поєдинок Market Master та Терекону, завершальний поєдинок четвертого туру в рамках дивізіону Gold, ми ще обов'язково поговоримо. Ну а також Патріот. Патріот очок ще не набирав. І вже три матчі зіграли Патріоти. Усі три програли. Програли з різницею 4-17. У Дизайн Фасаду різниця після двох поразок 4-11. Тобто трішки краще. Тому зараз от на передостанній восьмій сходинці знаходиться Дизайн Фасад. Але очки у цьому матчі, звісно, допоможуть команді піднятися дещо вгору по турнірній таблиці. Зараз атака від Дизайн Фасаду, удар.
Сьогодні, от, до речі, варто сказати, що немає повноцінного голкіпера. Немає Дмитра Трухана у складі Козаків Юнайтед. І змушений один із польових футболістів захищати володіння команди. А це насправді може бути певним шансом для дизайну фасаду. Потрібно частіше бити, частіше перевіряти новоспеченого воротаря Козаків. І тоді, можливо, і буде якийсь більш-менш прийнятний, можливо, навіть позитивний результат для синьо-білих. Зараз вони більше часу змушені проводити в обороні на своїй половині поля. Затискають синьо-білих. Але час від часу у свої такі вилазки, нетривалі, поодинокі, дизайн фасад все одно виходить. Кузьмак віддав передачу на правий фланг. Самеділко тут пішов в обіграш і втратив м'яч. Встигає пробити Русін. Там стелився у підкаті Самеділко. Можливо, жорстко зіграв, так, не будемо виключати, але встиг пробити Русін. І все-таки в площину воріт не влучив Олександр. Довгий пас уперед у виконанні Жука. Пас в руки голкіперу Козаків Юнайтед. Самеділко. Передача не проходить і немає завершального удару. На якусь мить вдається захиснику випередити Костянтина Узина. Так, а тим часом, до речі, команда вже навіть половину тайму зіграли, подолали екватор. 11 хвилин, якщо бути максимально точним. І зараз контратака. Жук. Ні, Жука випереджає воротар. Хороший міг бути шанс для дизайн-фасаду. Так от, що стосується завершального поєдинку четвертого туру в рамках дивізіону Gold, протистояння Тарекона та Маркетмастер. Маркетмастер, який є дебютантом нашого турніру. І, власне кажучи, такою собі темною конячкою, цей матч у нас розпочнеться о 18:40. Орієнтовно за розкладом, тож дочекайтеся, не вимикайте нашу онлайн-трансляцію, обов'язково ставте вподобайки, якщо вам подобається гра ваших улюблених команд, підтримайте і їх, і мене особисто, і організаторів турніру, якщо вам подобається. Стежити за перипетіями Street Football Challenge Київ. Ну і, власне кажучи, також не забувайте підписуватися на YouTube-канал. Саме так ви не пропустите жодної трансляції за участю вашої улюбленої. Так, цей удар на себе Русін, але атака другим триває від Козаків. Кузьмак, Кузьмак пробиває, тут під м'яч кидається. Кирило Мітяєв і Черепахін також накриває цей удар. Голкіпер дизайн фасаду. Передача у центр. Семеділко на Віталія Кузьмака. Удар тим часом відбувається. Пробував абсолютно вільний Віталій Харченко, але в останню мить вдалося врятувати свою команду футболісту. Дизайн фасаду. Кузьмак пробиває з лету. Удар непоганий виходить і за силою, і начебто за влучністю, але удар було заблоковано. Кузьмак не пробиває, залишає м'яч на Семеділка Віталій Харченко. Кузьмак, Харченко. Кузьмак один в один проти Жука. Досить так дисципліновано продовжують оборонятися синьо-білі, сидять в окопах. Майже безвилазно, але тим не менш. Це поки що приносить результат. Команда ще не пропустила. Попри усю територіальну перевагу суперника, от, власне, гол. Не кажіть, що я зурочив, оскільки до цього голу все йшло. Моменти були, тиск був. І от на 14-й хвилині Дмитро Семеділко рахунок відкриває для номінальних господарів. Русін
Назад повертає на Жука. Жук. Жук один в один не обігрує. Суперника зараз може бути контратака, але Косяков перехоплює. Русін. Русін перекидав воротаря, але у площину воріт не влучив Олександр Русін. Русін повз двох не проскочив, але м'яч підхопив Жук. Жук продовжує атаку, а тут Жук втрачає м'яч і тепер контрнаступ для козаків. Удар по воротах. Ні, це була передача, це був пас від представника козаків, але, здається, сам партнер не чекав чогось подібного від Олександра. Даруйте, якщо я не помиляюся, це був Ігор Ігнатенко. А Олександр Дубовий не чекав рішення від свого партнера. Можна грати. До речі, ще жодного фолу не було зафіксовано, хоча команди вже 15 з половиною хвилин зіграли. Завірюха віддає передачу на Косякова. Завірюха. Не проходить пас на 77-го номера, на Олександра Косякова. Аут на половині поля. Шанс зачепитися за момент. Можливо, зрівняти рахунок ще до перерви. Чому б і ні? Русін. Русін з двома розібрався, і перед Завірюхою були порожні ворота. Якби більш вдало обробив м'яч Завірюха, забував би в порожній 1-1. А от, власне, і перший фол. Дубовий правила порушує. Так, і відкладений фол. Тобто відразу два фоли у пасиві козаків Юнайтед. 3 хвилини ще грати командам. У першому таймі Русін буде виконувати стандарт. Лише один гравець, до речі, у стінці. Русін, потужний удар, і здалося, навіть у свого ж партнера влучив, у Завірюху. Завірюх такий собі антигерой. Останні хвилини. Прекрасний, який Русін соль індивідуального проходу. Не реалізував через невдалий прийом. А тут Кузьмак. Ні, це не Кузьмак, даруйте, це 13-й номер, Віталій Харченко. Просто фантастичний сейв у виконанні Кирила Черепахіна. Так от, Завірюхий момент той не реалізував. Тут іще й по факту зіграв за суперника, заблокувавши досить непоганий удар штрафного, потужний удар від Олександра Русіна. Ну а тут третій фол. До речі, дістається, серйозно так дістається Олександру Русіну у цьому матчі. Ну і зараз за 2 хвилини до кінця тайму уже і тайм-аут беруть футболісти Дизайн Фасаду. Thank you.
Команди повернулися на поле і відразу повернулися з моментом від козаків Юнайтед. Вихід вічнавіч Віталій Кузьмак не реалізував, там Черепакін врятував. І далі от м'яч так рикошетом від голкіпера дизайн-фасаду міг навіть і в ворота залетіти, але Косяков виніс м'яч хоча б за межі поля. Ну а тим часом лунає свисток від арбітра, що аут на користь козаків. Півтори хвилини ще грати командам у першому таймі. Зовсім скоро і заключна хвилина чистого часу розпочнеться. Харченко, Кузьмак. Харченко впевнено продовжують контролювати м'яч козаки. Саме Ділко, автор поки що єдиного голу в нашому матчі. І зрештою тут Кузьмак таки зберігає м'яч у межах поля. Харченко, удар, і Черепахін знову рятує свою команду. Стандарт тим часом буде на користь команди у зеленому. Харченко. Харченко віддає передачу на Самеділка. Удар заблоковано і буде ще один стандарт. Буде кутовий для команди у зеленому. Ні, аут поблизу чужого штрафного, так. Розіграно цей стандарт. Кузьмак технічно обіграв Завірюху, але пробив Кузьмак значно вище. От Кузьмак дійсно старається. Кузьмака багато що виходить у цьому матчі. Єдине, чого не виходить, це реалізовувати моменти. А моменти були. Нагадаю, що саме Віталій Кузьмак у попередньому сезоні в елітному дивізіоні у Суперлізі став найкращим бомбардиром. А це досягнення неабияке. Ну а тим часом перший фол зафіксовано з боку дизайн-фасаду. Штрафний буде виконувати саме Ділко. 33 секунди ще грати командам. Отож, Харченко влучає у єдиного футболіста, який стояв у стінці. Харченко. Кузьмак. Харченко. Харченко з дальньої дистанції. Черепахін переводить м'яч за межі поля. Якби не Черепахін, то, в принципі, козаки ще в першому таймі, напевно, вирішили би долю матчу. Харченко. Самеділко, Харченко. 10 секунд. Харченко! Із який гол забиває Харченко! Шикарний удар у ближню дев'ятку. М'яч навіть зачепив поперечину, транзитом від неї опинившись у сітці. Ну і все-таки ось такою красою у нас завершується перший тайм. Подвоюють свою перевагу в рахунку козаки. В принципі, цілком закономірний результат. А зважаючи на те, скільки моментів було створено біля воріт Кирила Черепахіна, якби не Черепахін, ще раз повторюся, усе уже було би вирішено. А так ще певні шанси залишаються. У будь-якому разі перший тайм завершено. 2-0 козаки Юнайтед попереду.
Розпочинається другий тайм у поєдинку четвертого туру в рамках дивізіону «Голд». Козаки Юнайтед проти Дизайн Фасаду. Рахунок 2-0 у нас після першої половини зустрічі. Загалом козаки володіли територіальною ігровою перевагою. Затискали вони опонента на його половині поля на досить таки тривалий період часу. Але досить довго Кирило Черепахін все-таки тримав свої оборота на замку. Черепахін достатньо сейвів, в тому числі дійсно хороших, красивих, здійснив у першому таймі, але спершу на 14-й хвилині Дмитро Семиділко рахунок відкрив, а далі вже на останніх секундах першого тайму красивим ударом з-за меж штрафного майданчика відзначився Віталій Харченко. Пробив надпотужно у ближню дев'ятку, і там уже Черепахін виручити не зміг. У будь-якому разі певні такі небезпечні підходи до воріт суперника були і в Дизайн Фасаду, і в цілому команда повністю погодилася на те, що суперник забрав м'яч під контроль, почав грати у позиційний футбол, атакувати першим номером. Більше на контратаки, певно, розраховували футболісти у синьо-білих кольорах, але, незважаючи на такі підходи до воріт суперника, повноцінних моментів було взагалі дуже небагато. Ударів теж бракувало від Дизайн Фасаду. Команда до пори до часу досить впевнено, дисципліновано оборонялася, досить щільно, надійно, але все-таки потрібна якась контргра. І за відсутність такої контргри у першому таймі команда поплатилася двома пропущеними м'ячами під час заключної третини першого тайму. Ну а тим часом потужний удар у виконанні Жука приймає на себе захисник козаків. Жук. Зрештою втратили м'яч футболісти Дизайн Фасаду. І зараз був момент у десятки козаків. Іван Петриченко, нехай під кутом, але фактично на побачення виходив із Черепахіним. Але Черепахін вчасно з воріт викинувся і зумів заблокувати удар у виконанні Петриченка. Гнатюк не зумів з м'ячем розвернутися у цьому епізоді Ігор Ігнатенко. І ви подивіться, який високий пресинг, відчайдушний пресинг, спроба відразу повернути м'яч під контроль від команди в зеленому. Це також було візитівкою козаків у першому таймі, за рахунок чого вони хвилями накочували свої атаки, змушували суперника майже постійно грати без м'яча. Ми чудово розуміємо, що це не лише фізично, це ще й психологічно дуже важко робити. Завжди бути без м'яча і не наче та собачка бігати за м'ячем і за суперником. Жук виконує аут. Русін. На Косякова віддав. Жук не зміг обіграти Дубового, але з м'ячем залишатиметься синьо-білі. Перехоплення на чужій половині поля. Дубовий. Дубовий невдало пробиває і відразу відправляється на лаву для запасних. Замість нього з'являється автор другого забитого м'яча Віталій Харченко. Зберіг м'яч у межах поля тут Дмитро Семиділко. Можливо, ціною мікроушкодження, але зробив це. Харченко. Семиділко. Не проходить передача у напрямку 16-го номера на Костянтина Узина. Харченко. Харченко, напевно, не пробував все-таки за слабким. Це був удар. Якщо це, звісно, був удар. Скоріше за все, передача, до якої не дотягнувся партнер по команді. І зараз Кузьмак втікає у контратаку. Кузьмак. У Кузьмака було дуже багато моментів у першому таймі, але
Реалізація поки підводить Віталія Кузьмака, найкращого бомбардира Суперліги літнього сезону в рамках Street Football Challenge Київ. А зараз Жука, передача на порожній, Русін. Русін замикає цей пас і 2-1. Такий інтрига у нас буде жити, якщо не до останнього, то дуже і дуже довго. Отож, Русін забиває з передачі Жука. Досить неочікуваний гол. Гол, який, як мені здалося, не надто випливав із сценарію, із логіки матчу. І ще цілих 14 хвилин залишається командам зіграти. Можливо, і самі козаки завчасно якось розслабилися, повірили у свою підсумкову перемогу. А тим часом Завірюха. Завірюха ще один момент мав. А могли футболісти дизайн фасаду вже рахунок і зрівнювати. Для глядачів нашої онлайн-трансляції хотілося би відзначити, що наступний поєдинок у програмі четвертого туру на турнірі Street Football Challenge Київ – це протистояння команд із дивізіону «Бронз». PM United зіграє проти «Екліпса», тому не перемикайтесь. Давайте разом стежити за перипетіями турніру Street Football Challenge Київ і очікуватимемо на яскравий та видовищний футбол. Перехоплення на чужій половині поля. Завірюха. Завірюха пробиває. Не влучив таки Завірюха з близької відстані. Так, почастішали шанси у синьо-білих. Це дійсно дуже тривожний дзвіночок для команди Євгена Задорожного. От інша команда, Аврора Тім 2. Команда Євгена Задорожного без проблем розправилася з Укрпроммаш з рахунком 12-3 і продовжує утримувати лідерство. А от козаки, от, начебто після потужного першого тайму, дещо дозволили собі розслабитися у таймі другому. Харченко. Засильна передача навіть для стрімкого та рвучкого Віталія Кузьмака. Русін. Русін віддає передачу на лівий край. Удар відбувається. Жук пробиває. Буде кутовий. Косяков. Жук пробиває. Дві поспіль спроби від Андрія Жука. Обидві спроби заблоковані. Жук. Падіння і фол з боку Віталія Кузьмака. У першому таймі в нас теж, до речі, небагато було фолів. Лише 4 порушення правил на обидві команди. А тут у нас перший фол було зафіксовано з боку козаків на 9-й хвилині тайму. Гра на випередження, і не було фолу далі. Моменти! Все-таки повз ворота пробиває Ігнатенко. Поборовся там до кінця і Валентин Науменко. І дозволив Ігнатенко вийти на побачення з Черепахіним. Головне, щоб по завершенню матчу не довелося згадувати ось ці нереалізовані шанси козакам і не шкодувати про них, не кусати лікті собі. Оскільки моментів значно більше, ніж на перевагу в один гол, створили футболісти в зеленому. Гнатюк. Рикошет від Жука. Який же неприємний рикошет. І от, власне, знову плюс 2 для козаків. Так, рикошет, який повністю дезорієнтував Черепахіна, справжнє футбольне нещастя для усієї команди дизайн фасаду. От начебто щось почало вимальовуватися. Начебто й шанси навіть на нічию з'явилися. Але от ще один пропущений. Тарас Гнатюк. 15-й номер у складі козаків голом відзначився. Ну і зрештою, якщо нічого такого екстраординарного не трапиться у заключну 10-ти хвилинку, напевно, доведеться дизайн фасаду ще щонайменше тиждень зачекати
перших набраних балів в рамках дивізіону «Голд» у цьому сезоні. Передача Науменко. Науменко розстрілював тут Черепахіна, але Черепахін врятував. Жук. Порушення правил. Повз двох проскочив. Жук м'яч собі прокинув на хід. І от, власне, другий фол у пасиві козаків. У першому таймі теж, до речі, частіше фолили гравці у зеленому, хоча вони начебто грали першим номером, більше з м'ячем перебували, більше атакували. Три фоли було у козаків до перерви, лише один у дизайн фасаду. Нині у другому таймі у синьо-білих взагалі жодного порушення правил не було. М'яч виходить за межі поля від футболістів дизайн фасаду. Валентин Науменко, Науменко у дальній кут стріляє. Але якось дещиць йому бракує, щоб забити четвертий і, напевно, вже остаточно зняти будь-які запитання у цьому матчі. Валентин Науменко. Науменко. Підключення Ігнатенка. Ігнатенко прострілював на дальню стіку, але Завірюха перехопив цей пас у напрямку Дубового. Косяков технічно розбирається із Дубовим. Але от далі прострілити у центр на Завірюху не зміг 77-й номер. Харченко назад повернув Самеділко, Кузьмак. Харченко. Харченко не наважується на удар, оскільки його там накривав суперник. Кузьмак. Самеділко. Кузьмак. І не проходить пас. Так, і зараз пауза у грі. Тайм-аут за 6 хвилин та 49 секунд. А до кінця цієї зустрічі бере дизайн фасад. Повернулися команди на поле. Після тайм-ауту Харченко м'яч перехопив. Аут заробив для своєї команди Харченко. Уже за кілька хвилин розпочнеться наступний поєдинок четвертого туру. А в рамках Street Football Challenge Київ у дивізіоні «Бронз» зійдуться PM United та «Еклипс».
Удара від Кузьмака. Даруйте, це не Кузьмак, це Самеділко. Самеділко оформлює дубль. Ось так по-футзальному з носачка пробиває. Самеділко без розмаху, але виходить надпотужний удар. Точнісінько у дальню дев'ятку. І от, власне, рахунок стає 4-1. Зважаючи, що грати залишається менше 6 хвилин, це, в принципі, може уже розглядатися як повноцінна заявка на перемогу для козаків Юнайтед. Так, і ще один гол у нашому матчі. Який номер забив? Отож, тепер уже Костянтин Узен записує своє прізвище до протоколу як автор забитого м'яча. От якщо за рахунку 4-1 ще могли якісь мізерні сумніви залишатися у підсумковій перемозі козаків, то за рахунку 5-1 за 5 хвилин до завершення матчу, напевно, у найбільш відданих фанатів дизайн фасаду якихось сумнівів бути не може. Ось так практично відразу після свого ж тайм-ауту футболісти дизайн фасаду провалилися. Два голи в інтервалі менш ніж однієї хвилини, і ось будь-які надії на порятунок уже втрачені. Так, тайм-аут був потрібен, оскільки лише один гравець сьогодні на лаві для запасних у дизайн фасаду. Потрібні ось такі паузи, потрібно перевести дух. Але, тим не менш, ось цей тайм-аут, як бачимо, зовсім не на користь пішов команді. Ну і зараз пробуває ще Косяку, але голкіпер козаків повністю ситуацію контролює. У випадку перемоги, про що я говорив ще на початку цього матчу, у випадку перемоги козаків 12 балів, даруйте, 9 балів буде набрано козаками після 4 зіграних турів. 3 перемоги, 1 поразка. Досить непоганий результат, непоганий графік задали на початку сезону підопічні Євгена Задорожного. І за очками команда зрівняється з Новою Поштою. Тобто другу-третю сходинку ці команди будуть ділити, але на відміну від Нової Пошти, козаки вже встигли один раз поступитися. Ну і зрештою, за втраченими балами попереду знаходиться саме Нова Пошта. Нова Пошта і на один поєдинок менше зіграла, якщо брати до уваги перемогу козаків саме в цьому матчі над дизайн фасадом. Ну а тим часом менше 3 хвилин нас відділяють від фінального свистка. Контратака. Ігнатенко. Удар. Черепахін перед собою. Далі з другої спроби вже накриває м'яч Кирило Черепахін. Гнатюк. Ну що ж, здається, ось той гол Тараса Гнатюка із рикошетом від Андрія Жука. Здається, саме той гол, так би мовити, ментальний хребет переломив дизайн фасаду. Оскільки після голу Русіна, коли рахунок став 2-1, дійсно з'явилася віра в камбек. І не лише особисто в мене, у самих гравців у синьо-білих кольорах. Стало помітно, як просто загорілися очі у футболістів дизайн фасаду. Але у підсумку все обернулося ось таким справжнім футбольним нещастям. Третій пропущений після рикошету неприємного. А далі тайм-аут. І буквально за хвилину після того, як команди повернулися після тайм-ауту, який взяли самі ж гравці дизайн фасаду, щоб перевести подих, вони пропускають ще 2 м'ячі. І ось
фактично вже жодних сумнівів у перемозі Козаків Юнайтед бути вже не може. А зараз ще одна атака. Русін перехоплює передачу від Науменка. Петриченко блискуче працює у відборі проти Русіна. Простріл! І не замикає цю передачу Петриченко. Засильний пас віддавав на нього партнер. Під ногою пропустив м'яч. Тут Дубовий, але миттєво вступив у відбір і повернув м'яч команді. Остання хвилина вже пішла у нашому матчі. Менше 40 секунд залишається. Петриченко назад на воротаря. Косяков перехоплює передачу. Зараз остання атака від дизайн фасаду. Назад передача. 10 секунд залишається зіграти. Русін бити потрібно. Русін удар блокується. Удар від Мітяєва. Мітяєв, щоправда, підбирає. І все, час вичерпано. Отож, 5-1. Ось такий підсумковий результат у протистоянні козаків та дизайн фасаду. Третю перемогу в сезоні здобувають козаки і набирають 9 балів. Дизайн фасад досі натомість без очок після підвищення до дивізіону Gold. Для вас цей матч коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.